Зі святом державного прапора та прийдешнім Днем Незалежності. Вітаю усіх глядачів нашого каналу. Про прапор, становлення державності та незалежність говоримо сьогодні в нашій студії з Миколою Горбалем, письменником, шістдесятником, громадським діячем та політв'язнем. Доброго вечора, пане Миколо, і вітаю вас зі святом. Дякую вас теж. Продовжимо розмову після короткої візитівки. Горбаль Микола Андрійович народився 10 вересня 1940 року у селі Волівець на Лемківщині. Український поет, політик, громадський діяч. У 1963 році закінчив Чортківське музично-педагогічне училище. Далі навчався на музично-педагогічному факультеті Кам'янець-Подільського педагогічного інституту. 1969 року перевівся на заочне відділення Івано-Франківського педагогічного інституту. Від вересня 1963 року працював учителем музики в місті Борщеві. У 1992-1993 роках очолював редакцію інформаційних програм студії «Укртелефільм». 24 листопада 1970 року заарештований у Тернополі за звинуваченням у проведенні антирадянської агітації та пропаганди. Знову засуджений 13 квітня 1971 року Тернопільським обласним судом до 5 років позбавлення волі і 2 років заслання. 1977 року після звільнення переїжджає до Києва. Стає неоголошеним членом Української гельсінської групи. Працює сантехніком. 23 жовтня 1979 року розпочалося друге ув'язнення за сфабрикованим кримінальним звинуваченням. 21 січня 1980 року був засудженим жовтневим райсудом міста Києва на закритому засіданні до 5 років позбавлення волі в таборі суворого режиму. 15 квітня 1980 року прибув до кримінальної зони в селі Ольшанське Миколаївської області. Третє ув'язнення. 23 жовтня 1984 року етапований до СІЗО міста Миколаєва, де за добу до закінчення терміну йому представили ордер на арешт. Громадсько-політична діяльність. Від вересня 1988 року – секретар виконкому Української гельсінської спілки. У 1990-1994 році – голова Київської організації Української республіканської партії. У 1990-1994 роках – депутат Київської міськради. 4 березня 1994 року – обраний народним депутатом України. Отож, власне, сьогодні День державного прапора. Яке значення у вашому житті має державний символ, державний прапор України? Господи, мабуть, так, як всіх в цілому світі, це один із символів нації, на держави. На початку 90-х я був в Штатах, я був здивований на їхнє свято, на кожному будинку, всі авто, їхніми знаменами. От такий, знаєте, неприваливий прапор, такий ніби матрасовка, такий сполосатий, щось таке. А така пошана, така пошана. Ви що думаєте, що зараз в селі в нас День прапора, День Незалежності? Якщо три прапори в селі будуть, то немає. Чомусь люди? Вони хочуть бути багатою, гарною, доброю державою, а нема поваги до національних символів. Ну як може відбутися така держава, коли всі не поважають цього? Та за цей прапор люди вмирали, та за цей прапор ламали хребти. Якщо до мене приїхав на обшук каєвіст і побачив щось там, якась синьо-жовті, якісь дві смужки на хаті, щось там мама робила, та робила, бо така фарба в неї була, яка була, така була. То він це ставив звину, що от у вас там на домі синьо-жовті. Нищили людей за приязнь до цих двох кольорів. Це символ нашої нації. І це повинно бути не тільки на хаті, але в кожному в серці. Ну як же ж так без цього? То сьогодні, відзначаючи 27-му річницю Незалежності, ви не відчуваєте, що ми любимо, шануємо і такий культ державного прапора? Ні, ну щось робиться. Наприклад, мене сьогодні запросили, дуже гарне свято. Вас тут було перед театром, піднімали знамено національне. Справді гарне свято. І вже я хотів би, щоб це було в кожного селянина, в кожного робітника, щоб він відчував, що це моє, що цей колір символізує мою душу, мою націю, мою боротьбу, мою історію. А я думаю, що колись так буде, потихеньку. Бо колись при совєтах кожному голова колгоспу роздав червоний, мусили вішати. Зараз ніхто нікого не заставляє, то бачиш, вони самі не догадаються, що треба мати це вдома, цей символ нації. Ну, власне, сьогодні, крім того, що День державного прапора, 23 серпня для вас має особливе значення, тому що, власне, сьогодні
30-та річниця вашого звільнення з радянських таборів. Я хочу зачитати, що у вашому першому вироку було написано, що під впливом прослуховування ворожих радіостанцій ви стали на шлях боротьби з радянською дійсністю. Тобто, здавалось би, нашому поколінню сьогодні дуже страшно звучить такий вирок, за який десятки років ви відбували покарання, кілька засуджень. Власне, чи тоді ви розуміли, що вчитель музики в маленькому містечку Борщів може, в принципі, за, здавалось би, незначне порушення твір потім так понести таке тяжке покарання? Ну, я не готовий, очевидно, був. Але як музикант, я вже не міг співати то, що пропонували ті збірники, то 60-ті роки, то був період такого українського ренесансу, період, знаєте, оце ця хвиля, появилися нові композитори, і нові пісні, нові поети, Ліна Костенко, Іван Драч, це той період. Я вже не міг співати ті комсомольські пісні, то мусив писати собі те, що я хотів. Але з дітьми в музичній школі ви мусили співати? Ні, очевидно, що в якійсь мірі я мусив дотримуватися на тих святах. Я стояв, наприклад, з ансамблем і співав якийсь там вимушений то репертуар. Але я думаю, що моя творчість, моя позиція вже впала в очі спецслужбам. Я вже тепер бачу, що з якого часу вони за мною слідкували. Ні, я не був готовий. Зараз, правда, деколи, коли мене презентують десь там, що от виступає борець там, то хіба це боротьба залишатися гідним. Єдине моє достоїнство, можливо, те, що я не став стукачем і не написав покельну заяву. Це справді героїзм, бо кожен день я міг це зробити. І вони кожен день спонукали до того, що ти тут сидиш, напиши та й виходь. Бог мені допоміг витримати це, бо справді я був тричі суджений. Я був засуджений до 23 років позбавлення волі. Ну, на щастя, почався той період Горбачовський, так звана гласність, перестройка, коли він перед світом хотів казати, що ми демократична країна, і вони змушені були нас відпускати. Рівно 30 років тому, 23 серпня, я обідав в тюрмі в Пермі Паланду, а вечеряв в себе вдома в Києві. Мене в наручниках літаком привезли до Києва і тут випустили. Я ще, правда, не знав, що я був звільнений указом Президіуму Верховного Совєта СССР, я був звільнений 11 серпня. Вони мали мене випустити, але вони, я думаю, що була чисто така їхня меркантильна думка, що буде поїздити в Москві, та буде давати прес-конференції. Щоб цього не було, вони мене вивезли в тюрму, там тримали ще кілька днів, поки літаком не привезли сюди і випустили, власне, Воронок під'їхав під літак, завезли в КГБ в Київське, і там зачитали, що я звільний. Ну, картопи спускати, ну йдіть. Так я став. Сьогодні рівно 30 років. Коли я їхав до вас до Тернополя, жінка знову мене хвилювалася. Тоді я тебе чекала, і знову я тебе сьогодні буду чекати. Крізь призму 30 років сьогодні, як ви сприймаєте своє ув'язнення, як долю, як вирок, як, можливо, навпаки, поразку чи як перемогу? Ну, очевидно, що перемога. Я приїжджав тут до Тернополя, коли був у парламенті, в Верховній Раді, попросив, зателефонував в Службу безпеки тут. Кажу, я би хотів зустрітися із моїм слідчим, який вів мою справу. Та ви знаєте, він вже хворий, він на пенсії, але як депутат хоче, то ми. І мене привезли, справді, я на другий день зустрівся з ним. Я йому подав руку. Він тернополянин? Ні, він східняк. Я десь Чернігів. Такий Бідьовка, Григорій Бідьовка. Він тоді був в чині майора, коли він був слідчим моїм. Очевидно, що він, коли мене судив, то він думав, що це мені кінець буде. Ну, але, на щастя, окрім КГБ, ще ж є Бог на небі. Так що, я прийшов до нього і сказав, що я йому сказав, що хто це. Він каже, я не знаю, не пізнаю. Я кажу, Микола Горбаль. О, Микола. Я йому подав руку, показав свій значок депутатський. Кажу, Григорію Петровичу, це не моя заслуга, це ваша. Бо чи претендував би вчитель музики з Борща колись стати парламентом? Та ніколи. Це ви мене зробили таким політиком. Так що я вам дякую, я на вас не маю ніякої образи. Інша справа, ви думали, що тюрма мене зіпсує? Ні. Я там зустрів таких людей, найкращих людей України я зустрів там.
Якби мене тоді випустили з підвалу після півроку мого тримання там під слідством, то я був би застрашений до кінця життя. Яке щастя, що ви мене все-таки привезли в табір. І я прекрасних людей там зустрів. Це була для мене велика школа. Я там позбувся страху. Я почав говорити, я називати речі своїми іменами. Очевидно, що коли я звільнився, то я вже тоді створив українську гельсінську групу, коли я вже ще був на засланні в Томській області, я чув, що створено. Я знав, що моє місце серед тих людей. Я приїхав в Київ, вступив в групу, коли вже Руденко, голова цієї групи, був заарештований. Очевидно, що я знав, куди я йду. І тоді, можливо, зараз з віком я б не відважився на те. А тоді я свідомо йшов, знаю, що мене знову арештують. Але от таке було бажання. Тобто тюрма вже для мене не була тим опудалом, тим страхом. О, я знав, що я можу там померти, але я знаю, що всі помирають. Так краще померти там, ніж отут ходити, пити і не відбутися, як писав Шевченко, гнилою колодою лежати. Ну, так що я вдячний долі, що повела мене цими шляхами. Анусю, так що. Дуже багато ваших збірок вийшли тоді, коли ви були ув'язнені. Тобто, як вдавалося, здавалось би, будучи в'язним, передавати свої збірки, щоб вони друкувалися в Америці, за кордоном? Тобто, в принципі, так, чи можна було, чи була така лояльність людей, які поруч, чи насправді допомога українців, українцям? У мене там є невеличка кімната в цій садибі моєго брата, художника Богдана Горбаля в Летячому, є одна кімната, я виділив для дисидентів. Там література всіх моїх приятелів, які сиділи зі мною, не зі мною. Це, власне, гарна кімната. Ви, здається, ви були там, то ви бачили. Є там один папірець. Я знайшов його, коли я працював з архівами Надії Світличної в Америці, коли вона померла. Це дисидентка, яка була 4 роки, потім її видворили, вона працювала на Радіо Свобода. Десь 20 років Україна слухала, так прокидалася із голосом Надії Світличної. Це ця жінка, яка несла правду про Україну. Вона працювала. Я знайшов папірець із моїми папірцями, які я на цирковому папері, на таких смужечках писав свої вірші. І вони, очевидно, конспіративним методом виходили з табору, то, як правило, треба було, то запаювали такі цілофанові кульочки, то ковталося. Жінки могли виносити, побачити в інших інтимних місцях, бо інакше це неможливо було передати. Так воно появилося в світ. Але мене здивував один папірець, бо такому самому папірці написано російською і англійською мовою. Ці документи повинні бути доставлені і адрес Надії Світличної Америці. І по-англійськи «This document must be to address». Хто це написав? Чия рука? Я не знаю. Коли ця збірка моїх, яка поезія, яка вийшла в Америці, вийшла вже тут в Україні, то там перед мною я сказав, ця книжка є подяка тим десяткам людей, які, ризикуючи власною свободою, передавали з рук в руки ті всі папірці, які ми писали в концтаборі. Ну так, важко було, але я пам'ятаю, коли я почав писати. Ту поему, за яку мене арештували, якусь антирадянську, яку тут в Тернополі, яку мене писали, вона у мене сьогодні є. Бо коли мене реабілітували, то вже Служба безпеки повернула мені ті всі вилучені речі. Я не думаю, що воно має якусь велику художню цінність. Очевидно, що це не був совєтський твір. Очевидно, що вони мали право його інтерпретувати як антирадянський. Але якоїсь великої художньої цінності я йому зараз не надаю. Я не хочу його друкувати. Але менше з тим, саме цей документ створив з мене громадянина, бо я отримав той термін. Я потім став громадянином, справді. Я позбувся того страху фізичного, знаєте, бо я знаю людей, яких викликали в КГБ, яких потребували 3 дні, і вони до кінця днів своїх тряслися, страх був. Ув'язнення діє на багатьох позитивно. Я знаю людей, навіть деяких моїх приятелів, які не витримували. Ну, розкаювався. Були такі, то небагато, але серед 13 учнів Христа і то був один, який зрадив. Так що були такі випадки. Бог мені поміг витримати. Я кажу, якщо є геройські вчинки в мого боку, це тільки то, що я не став стукачем, і я не написав покаяльні заяви. А решта все я захищав. Кажу, так він боровся. Та не я боровся, це вони зі мною боролися. А боролися чому? Бо я бачу, залишаюся в своїй власній позиції. Я захищаю свою власну людську гідність. То це злочин. Я не маю права цього робити. Ну.
Власне, на початку встановлення української державності ви були депутатом Київської міської ради, згодом депутатом Верховної Ради. Тоді, коли держава лише була молодою, народженою, становилась, ви її будували. Сьогодні, чи ви живете в тій країні, яку ви бачили тоді, яку ви починали будувати? Чи бачите ви Україну такою, за яку боролися, яку починали встановлювати? Бачу. Зараз, коли я в Києві зустрічаю нашу молодь, стільки багато розумної, активної, дійової молоді, я думаю, не може. Та колись просвіта ця за Польщі, яку переслідували, створила той рух, який потім став збройним опором, створила організації, які стали націоналістичними організаціями. О, то зараз неможливо побороти вже цю країну. Та коли виявилося, що Росія йде на Україну війною, то з Майдану люди йшли захищати, вмирати. І хто їх гайтував? Цілі добровольчі батальйони створювалися. Це ж немислимі речі. Ну, хіба ця нація недостойна краще? Очевидно. Інша справа, що 70 років отої совєтської України, особливо на Сході, не могли зробити своєї страшної, гіршої справи. Кожен, щоб вижити, мусив красти. Людей навчили красти. Не можна. Можна жити в державі, де не крадуть. Серед наших тих, що дехто ходить сьогодні з синьо-жовтими знаменами, багато злодіїв. Від цього треба очищатися. Ми хочемо будувати добру державу. Державу злодіїв чи державу чесних людей? А для цього потрібен час. Я також думав, що проголосять незалежність, і все стане на свої місця. Не стане. Бо психолог, якщо воно привикло тягнути, то воно буде із синьо-жовтим значком тягнути. Не можна цього робити. Бо ми ніколи не станемо гарною державою. І мусимо очищатися від цього. І я вірю, що це час прийде. Потихеньку міняється влада, і щораз краще, щораз краще. І президенти стають щораз дійовішими, щораз кращими. Так що все у нас буде добре. Але час для очищення нації виявляється тривалішим, ніж я надіявся. Власне, ви вихідець з Тернопільщини, чим ми дуже пишаємося. І сьогодні ви отримали також нагороду «Гордість Тернопілля». Ви багато робите в своєму селі, де ви довгий час проживали. Які ви зараз ще плани, ідеї і який обов'язок кожного громадянина перед своєю, напевно, можливо, країною дуже голосно сказано, але, напевно, малою батьківщиною 100% ми обов'язок маємо? Кожен українець повинен щось робити для цієї держави. Там сьогодні процитували котрого з президентів США, який сказав, коли ви цього спитаєте, що держава для мене зробила. Ви спитаєте, що ви зробили для цього? Ну, повинен щось робити. Я створив цей музей. Це цікава постать, мій брат, але це окрема тема. Тому зараз я при в'їзді в село є костел. Колись за колгоспу це був колосна комора. Вона була більш пристойна. Потім це все розвалилося, зірвало дах, повиривало підлогу. Ніхто, це не з Москви приїжджали вирвати, пилити з костелу. Це християнський храм. Це не синагога, це не мечеть. І це християни робили. Не буде в селі ладу, допоки святиня перетворена в смітник. Христова святиня. Ну не можна цього робити. Я роблю за свій кошт. Реставрую цей храм. Питають мене часом, а що це буде? Ну, тут же нема зараз поляків. Буде святим місцем, як каплицю будують. Ходять, тут мають йти попри нього люди і перехреститися. І таким воно буде. Можливо, це стане центром для порозуміння, зближення між двома народами. Зараз до Польщі прийшла влада, не завжди толерантно ставиться до українців. Я думаю, що навіть цей жест, який мені вдасться зробити, я надіюся, що ми освятимо його святим Іваном Павлом II. Бо я пам'ятаю, у 2001-му, коли папа приїхав в Україну, як він, з ким співчуттям, він цілував нашу землю, як він співчуття поставився до України. Так хіба не достойний цей святий бути, святкувати ми його? Це буде храм, костел святого Івана Павла II. Так що я думаю, що він стане місцем діалогу двох народів, двох культур, місце для примирення, порозуміння, зближення між нашими народами. Я це зроблю. Очевидно, що мені треба, бо це з моєї пенсії, у мене трошки більша пенсія, оскільки я державний судоводець першого рангу, то я варю собі зубку вдома, я не п'ю, я не курю, а гроші складаю на Божу справу. Можливо, мені прийдеться 10 років, коли я молюся, то я кажу, допоможи мені, Святий Отче Іване Павле II, щоб цей храм був ще кращий, як він був, коли в нього молилися люди. Він буде гарним, але, мабуть, через 10 років, якщо Бог мені дасть такого віку.
Я вам бажаю, щоб ваш задум обов'язково здійснився. Нагадую, що ми спілкувалися з Миколою Горбулем, власне, сьогодні, 23 серпня, 30-та річниця з дня його визволення від радянських таборів. Я хочу сказати, що з минулої зустрічі запам'яталась фраза, яку ви озвучили, що коли нації тяжко, Бог посилає їй потрібних людей. І саме ви серед тих потрібних людей були тоді, і сьогодні ці потрібні люди захищають нашу країну на сході України. Тож з Днем Державного Прапора, з прийдешнім Днем Незалежності, бажаю вам міцної віри, бо перемагає той, хто найпалкіше вірить.